стартувала національна виставка енергоефективного будівництва та ландшафтного дизайну «Фасад-2017». Нашою увагою заволодів стенд торговельних марок «Штіль» та «Вікінг». Цього разу садово-паркову техніку від світового виробника представляє магазин «Добрий господар», який щойно відкрився у Дніпрі. Новий дилер статусу «Штіль Еліт» ефектно презентував садові новинки, якими дніпровські споживачі вже сьогодні можуть укомплектувати свій, так би мовити, штат механізованих помічників. Вони блискуче впораються з поставленим завданням за символічну платню. Візьмуть фірмовими мастилами, бензином з октановим числом не нижче 95 або електроживленням. На виставковому майданчику представлена наукова думка, втілена у надсучасній техніці. Мінімийки високого тиску, садові пилососи, мультисистема, мотокоси і багато чого іншого. З технікою «Штіль» та «Вікінг» можна не тільки познайомитися, обійти і роздивитися з усіх боків, а й побачити її в дії. Максим, на що здатен ось цей агрегат? О, цей агрегат способен на багато. І для нього ветки від даного діаметру – це сущі пустяки. Максимальный диаметр, который он возьмет, это 75 миллиметров, и мы сейчас в этом убедимся. Добрий господар пішов далі вже звичної демонстрації можливостей своєї техніки. Не відходячи від стенду, теорія підкріплювалася практикою. Кожен зацікавлений відвідувач виставки зміг відчути себе у якості власника великого маєтку, прибираючи садове сміття зі стежок, або проїхавшись з вітерцем на тракторі-газонокосарці. Скоріш без виставки та в сад. А можна по дорозі зробити зупинку у потрібному місці у зручний для вас час. Ради сообщить всім жителям міста Дніпра. В нашем городе открылся новый магазин по продаже техники «Штиль» и «Викинг». Магазин называется «Добрый господар» и расположен по проспекту Слобожанский, 37. Будем рады видеть вас. Питань, який він добрий господар і якими вміннями та навичками володіє, у нас не залишилося. Техніка вишукувалася як на параді, на будь-який смак і відповідно до вимог. Виключно фірмові екземпляри, готові взяти на себе левову частку турбот по догляду за вашою ділянкою. Як це не дивно, проте саме у сезон купувати техніку «Штіль» та «Вікінг» особливо вигідно. Компания «Андреа Штиль» проводит сезонные акции, с условиями которых вы можете ознакомиться в нашем магазине. Покупая технику в нашем магазине, вы защищены от подделки. До 30 квітня ще актуальна пропозиція придбати мінімийку, пилосос, підметальний пристрій «Штіль» або культиватор, аератор чи садовий подрібнювач «Вікінг» зі знижкою до 15%. Та незабаром землевласники стикнуться з необхідністю косовиці травостою. Тож магазин «Добрий господар» з 1 травня до 14 липня запрошує скористатися ще однією унікальною нагодою купити газонокосарку, мотокосу, мотоножиці, а також новинки – акумуляторний інструмент на 25% дешевше. Кваліфікована порада та послуги сервісної майстерні у комплекті.